Ще одна жінка померла через падіння дерева на острові Мадейра. Вона померла вже в лікарні. Тепер загиблих 13. Травмовані 52 людини, 7 важкі. Під час свята Богоматері на вірян упав величезний дуб. Дерево впало на ту частину церковного двору, де люди купували свічки. Подальші святкування скасували. Свято Богоматері – одне з наймасштабніших і найвідоміших на Мадейрі. Щорічно на острів з'їжджаються тисячі гостей з усього світу. На сьогодні 9 із 16 пацієнтів залишили лікарню. Зосталися ще 5 дорослих і 2 дітей. Їм надають допомогу. Загиблих 13, серед них одна дитина. Із цих 13 – дві іноземки з Угорщини і Франції.